Секстинг – для багатьох нове слово. Це вид спілкування, коли люди пересилають один одному свої інтимні фото. Будь-то телефон, пошта чи соцмережі. Оголеними фото між собою діляться не тільки дорослі. Така практика популярна і в підлітків, а це може призвести до непередбачуваних наслідків, зокрема, до кібербулінгу та шантажу. Як це відбувається, як вберегти дітей, дізнавалася Анжеліка Кальченко. Секстинг – пересилання особистих фотографій, повідомлень, інтимного змісту за допомогою сучасних засобів зв'язку – телефонів, електронної пошти, соціальних інтернет-мереж. 5 лютого, в День безпечного інтернету, експерти з прав дитини закликають поговорити про це явище саме з підлітками. Адже діти не завжди усвідомлюють, що в інтернеті вони не в цілковитій безпеці. Один необачний клік, відправлена неоднозначна фотографія, і ви стаєте об'єктом шантажу або ж цькувань. Окрема проблема – це секстинг. Надсилання інтимних фотографій один одному серед підлітків, що стає причиною кібербулінгу та булінгу в школі. Це може призвести до психологічного травмування, депресії, втечі з дому. Експерти зазначають, що українські діти активно потрапляють в подібні пастки. Правозахисники створили соціальний ролик на основі реальних історій, які стаються з підлітками у мережі. Звичайно, все починається досить невинно. З підлітком знайомиться людина, яка нібито має до нього симпатію. І далі втирається в довіру та просить відправити фотографії або відео інтимного характеру. Та після того, як відео чи фото опиняється у зловмисника, події розгортаються неочікувано для підлітка. Від нього починають вимагати або гроші, або продовження відвертої фотосесії. Правоохоронці радять підліткам бути обачними у віртуальному світі, бо притягнути до відповідальності шантажиста людину по той бік екрану майже нереально. Якщо це зроблено через мережу інтернет, через погрози якісь в соціальних мережах, завжди сторона захисту буде казати про те, що людина цього не робила, що комп'ютером скористався якась інша людина. А психологи, в свою чергу, радять батькам підлітків більше спілкуватися зі своїми дітьми, обговорювати проблеми, які їх турбують, аби у них не виникало бажання ділитися одкровенням з незнайомцями онлайн.